Важка техніка. Авіація. Наблюдаю. Де під бліндажа свого йде. І шквал вогню. Вогонь. Люд. Харківщина. Ще 2 роки тому на цих безкраїх полях збирали врожаї, та зараз вони засіяні лише смертоносним металом, який летить на голови наших оборонців. 32-га механізована бригада стримує ворога поблизу Куп'янську. Росіяни рвуться до міста, мов навіжені, намагаючись повернути втрачене. Але марно. Немов у сні летіли іскри, а з неба падав справжній жах. Лиш всюди розлітались тріски, а Бог сховав мене в руках. Такі вірші гранатометник Микола пише в перервах між боями та обстрілами. Каже, в цьому пеклі для нього це чи не єдиний спосіб зняти стрес. Коли я вільний час, ну, в мене так виходять негативні емоції, тому що, ну, нема куди їх тут скидувати, хіба що в гранатомет. А інколи хочеться чомусь. І я не винен, воно само з мене лізе. Вкладати свою лють в гранатомет поетові доводиться дуже часто. З вогневої Микола майже не виходить. Ледве розвідка його підрозділу помічає переміщення росіян, розрахунок одразу відкриває вогонь. Окопи, бліндажі. Вогонь. Плюс. Держи. Вогонь. Гранатометники працюють лише під коригуванням дронів 32-ї бригади. На безпілотники покладена найголовніша задача – вберегти життя наших оборонців. Квадрокоптерів в підрозділах катастрофічно не вистачає. Вони дороговартісні, але ж витратний матеріал. Ми очі піхоти, ми очі артилерії, ми очі мінометки. Тобто ми можемо попередити про наближення ворога, ми можемо знайти їхні позиції, ми можемо, ну як... За рахунок нашої роботи значно зменшуються втрати наші. Одне діло втратити дрон, а інше діло втратити людей. Тільки в кацапів баби ще наражають, а нас кожна людина – це воїн, це життя. Пультів керування ці хлопці з рук майже не випускають. Аби не прогавити чогось важливого, дрони цілодобово висять у небі, змінюючи один одного. Наблюдаю. Де до бліндажа свого йде? Все, дим спостерігаю, зараз буду робити коректуру. Плюс. Ой. Зробимо ще один постріл. Успіваємо. Встигнеш. Поки працюють наші дрони та артилерія, Іван почуває себе в безпеці. Боєць каже, ворогові хлопці і носа не дають висунути з укриття. Головне, що робимо до сплаву, бережемо нашу неньку. Як я люблю казати, я родився в незалежній Україні, в незалежній Україні і помру. Та бої за незалежну Україну тривають, і їхня активність тільки зростає. Аби не мати втрат від ворожої артилерії, підрозділи 32-ї бригади застосовують тактику активної оборони. За потреби навіть контратакують. Михайло боронив Бахмут в його останні місяці. На вузеньких вулицях місця для маневру було небагато, а от у полях Харківщини його значно більше. Та й замість вагнерівців тут регулярні частини РФ. І вони... Більш здержані і страху у них побільше. І це дуже радує, так? Вони бояться, тому що тому вони тут і посилюють свою оборону, да, резерви, прощупують наші резерви своїми короткочасовими такими вилазками по типу ДРГ. Малими групами. Та навіть малі групи росіян пропускати до українського Куп'янська наші хлопці не збираються. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.